Вакцина проти грипу є, бажання захистити своє здоров'я в людей немає. Так характеризують ситуацію з вакцинацією медики. На сьогодні щеплення зробили понад 25,5 тисяч людей, тобто менше 1% від населення області. І навіть обов'язкові групи – учні шкіл та вихованці дитячих будинків – не пройшли повністю вакцинацію. Начальник обласної санепідемстанції відносить невдалий початок імунізації на рахунок неправдивої інформації від ЗМІ про шкоду від щеплень. Між тим, жодного іншого методу запобігання грипу поки не вигадали, кажуть медики. Епідеміологічний поріг, за прогнозами, може настати через місяць, тобто кілька днів для вакцинації ще залишилося. Ми констатуємо конкретні факти. Вакцинація на сьогоднішній день проходить з рук вон плохо. На сьогоднішній момент люди не хочуть вакцинуватися. А руководителі промислових об'єктів, руководителі адміністративних різних об'єктів не создають людям необхідні умови.